Монтаж даху та каркасу будинку за добу без будівельних драбин – легко, якщо за справу береться ця зеландська компанія. Її засновник придумав ідею під час перерви на будівельному майданчику. Для чого ризикувати роботою на висоті, якщо можна просто почати з даху, а потім підняти його на спеціальних домкратах? У результаті вийшла технологія, яка робить будівництво безпечнішим та швидшим, але при цьому вписується в стандарт, за яким будують будинки на 2-3 поверхи. Вигідно всім. Робітники менше втомлюються, власники економлять на драбинах, захисних сітках та розбірках, а засновник компанії вважає прибутком нагороду, наприклад, за інновації у сфері безпеки. А ось така бруківка – це історія не тільки про швидкість, але і про екологію. У виробництві використовують пластик і покришки. Останніх на дворик на 46 квадратних метрів пішло приблизно 250 штук. Решітка, на яку кладуть бруківку – це запатентовані рішення, що дозволяють працювати на 40% швидше. Якщо нові покриття кладуть у житлових приміщеннях, виробник дає довічну гарантію від тріщин. Плюс монтаж можливий прямо поверх старого бетону. А оскільки плитка доступна в 3 розмірах від 10 на 10 см та в 5 кольорах, то дизайн обмежений лише фантазією покупців. У компанії з Австралії придумали бетонні мати для боротьби з ерозією. Всього за один день ними реально укрити площу в 1000 квадратних метрів. Ефективність дійсно революційна. Одна вантажівка таких матів еквівалентна 20 вантажівкам гірських порід. А порівняно з рішеннями з монолітного бетону, робота піде у 20 разів швидше. Плюс мати на 3/4 складаються з перероблених матеріалів, так що в графу «Екологія» також можна поставити 12. А щодо запасу міцності, мати готові навіть послужити тимчасовою дорогою. У продовження австралійської теми – розумні рішення для перекриттів під назвою «LockPod». На офіційному сайті відразу переходять до плюсів. По-перше, блоки легкі. Варіант 120 на 120 на 15 см важить всього 4 кг. А ще вони легко стабілюються, що в багатьох випадках дозволяє привезти всю партію однією доставкою. По-друге, по блоках комфортно ходити, а їх покриття матове, тобто навіть у сонячні дні будівельникам буде комфортно. І по-третє, виробник щорічно переробляє приблизно 3 тисячі тонни пластику. Другим життям цього матеріалу якраз і стають ці блоки. Близько 80% дерев'яної тріски, портланд-цемент та мінеральні добавки. Ось і весь секрет дюресолу. Цей матеріал вигадали ще в минулому столітті, а дюресол-блоки чудово продаються і сьогодні. Збрехати не дадуть ось такі клумби. Комплект із 16 блоків під варіант 120 на 120 на 80 см коштуватиме $413. Дорого, зате екологічно та практично. Клумби виходять легкі, стійкі до морозів та повітропроникні. Новини із Фінляндії. Там вигадали вуглецево-негативні бетонні блоки. Звичайні блоки CO2 віддають, ці ж накопичують. Протягом терміну служби обіцяють 60 кг на кубометр. В маси технологія поки не пішла. Але якщо її оптимізувати ще й під такі форми, буде круто. Адже вони заточені і під будівлі, і під споруди типу підпірних стінок. А служать більше 10 років, навіть при великих навантаженнях. Основний матеріал – сталь С-355. Таку використовують у землеринній техніці та підйомниках. Форма 160 на 80 на 80 см важить 270 кг і збирається максимально просто. Віддати за один блок будівельного конструктору пропонують $1800. Якось на півночі Італії через повені впав один із прольотів мосту. Діяти потрібно було швидко, хоча б тому, що об'їзд пролягав через 15 кілометрів гірського серпантину. І місцева влада здивувала. Всього за 12 днів вони організували міст-дублер довжиною 55 і шириною близько 7 метрів.
Виручила ЕКРОВ – модульна система, що дозволяє будувати навіть трисмугові мости та розрахована в тому числі і на подібні ситуації. Так що старий міст спокійно зачинили на багаторічну реконструкцію. А якщо раптом стихія вдарить по іншій області, у постачальника ЕКРОВ знайдуться варіанти поміцніше. Дельта, наприклад, дозволяє робити прольоти до 100 метрів. А цей міст із гарною назвою Стріатус будували довше – 35 днів. Але є нюанс – він не про швидкість, а про новітні технології та екологічно відповідальний підхід. Справа в тому, що Стріатус – перший у світі 3D-друкований бетонний міст без розчину та арматури. З 2021 року він тішить гостей та мешканців Венеції, а складається із 53 порожніх блоків, які тримаються завдяки стиску та хитрій геометрії. Правда, розрахований 16-метровий красень тільки на пішоходів. Зате всі блоки надрукували за 3,5 дні за допомогою 6-осьової роби руки. Та й матеріал цікавий. Спеціально під цей міст фахівці найбільшого у світі виробника цементу із Швейцарії розробили бетонне чорнило. Далі рішення із Нідерландів, яке дозволяє швидко та просто утеплити фасад. Хитрість в тому, що в ізоляційні плити вже вбудовані кронштейни, які у поєднанні з унікальною з'єднувальною системою економлять до 50% часу на установку. Причому працювати легко навіть поодинці. Утеплювач на 98% складається з повітря, так що в деяких розмірах плити важать менше 3 кг. Закрити їх можна хоч сайдингом, хоч цегляною кладкою. Плити не гниють, не пліснявіють і стійкі до тиску, а ще легко ріжуться і дозволяють переміщати кронштейни. Так що з кутами, дахом, дверима та вікнами проблем точно не буде. Одна з проблем, з якими стикаються будівельники, звучить так. У ґрунту погана несуча здатність. Для її вирішення використовуються вертикальні дренажі. Простіше кажучи, з ґрунту прибирають зайву воду, вона осідає і несуча здатність покращується. Один із проєктів на екрані дозволяє оцінити масштаби та швидкість. Справа відбувається в Малайзії, на майданчику під майбутню електростанцію. Встановлення приблизно 13 мільйонів метрів дренажних труб зайняло менше 2 місяців. Причому труби йдуть на глибину 27 метрів, а крок між ними всього 1 метр. Жив був досвідчений будівельник Арон Джордж. І серед інших завдань він брався за будівництво фундаментів. І швидко зрозумів, що підніс опалубки можна скоротити. Але не зумів знайти для цього готове рішення. Тому розробив власне. Так і з'явилася система ProBrace. Вона на 70-90% скорочує втрату дошок. Дозволяє працювати із міліметровою точністю. Та закінчувати опалубку на 50% швидше. І, найголовніше, робити клієнтів щасливими. І, звичайно, систему можна використовувати знову і знову. Ніякої гори вбитих дерев'яних кілочків. Єдиний мінус – вартість не вказана. А оскільки автор родом із Нової Зеландії, то за доставку доведеться заплатити. Вовняні шкарпетки для вашого будинку. Розхвалює виробник ось такі панелі і обіцяє не тільки комфорт, але й економію до 30% на рахунки за електрику. Справа в тому, що кожна панель обгорнута 20-сантиметровим шаром теплоізоляції, що дозволяє не розкручувати систему опалення на повну та подавати воду в районі 35 градусів Цельсію. Плюс класти плити можна одразу на бетон. Стяжка не потрібна. Вона, до речі, може застигати 3-4 тижні. Знову економія. До того ж, плити універсальні, тобто підходять і для стін з дахом. Ну а небайдужим до екології буде приємно пам'ятати, що за рахунок економії енергії знизяться і викиди СО2. Країни Європи регулярно оновлюють рекорди не тільки зі спеки, але й з дощів. У 2021 році відзначилася Італія. За 12 годин у регіоні випало 740,6 мм опадів. Для порівняння, в середньому за рік там зазвичай випадає 485. Так що якісний дренаж – головний біль і для чиновників, і для приватників. На щастя, на ринку є варіанти під будь-який смак і бюджет. Наприклад, цей актуальний навіть на автомобільних парковках. Дозволяє працювати з кроком у 10 см і пропонує цілих 8 варіантів випускних отворів.
а конкуренти із FibTrain пропонують фібробетон до 20 разів міцніший, ніж у конкурентів, і плюс 10 років гарантії.